сталося. А насправді познайомилися 7 місяців тому, не аби підняти хайп. 8-річна блогерка, яка потрапила в скандал через свої стосунки з 13-річним хлопцем, прокоментувала ситуацію у себе в інстаграмі. Дівчинка написала, що спочатку хотіла підняти активність сторінки, втім, з часом вони прив'язались один до одного, це цитата. Тим часом сайт «Сьогодні» з'ясував, що школярка є онукою Сергія Шумейка, головного консультанта секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Але паралельно через відверті фото 8-річної блогерки поліція вже відкрила кримінальне провадження. Ну і нагадаємо, що скандали з дітьми-блогерами розгорівся напередодні. Дівчинка опублікувала свої недитячі фото разом із хлопчиною. Уповноважений з прав дитини Микола Кулеба одразу звернувся до правоохоронців. І за словами омбудсмена, відверті фото та відео 8-річної дівчинки і 13-річного хлопчика можуть негативно вплинути на психоемоційний розвиток дітей. Він засудив таку поведінку і додав, що такий контент сексуалізує образ дитини і може втягнути тисячі неповнолітніх до сексуального насильства та експлуатації. Так от, в контексті цього важливо, зараз, можливо, Яніна, ти допоможеш, бо ти більше спеціаліст в цьому справі. От спершу підписка і тільки потім листування. Інстаграм вводить нові обмеження для захисту неповнолітніх в соцмережі. Тепер, коли дорослий намагатиметься надіслати повідомлення підлітку, який не стежить за ним, він отримує сповіщення про те, що цей контакт для нього заблокований. Окрім цього, в соцмережі з'являються підказки для підлітків у випадку, якщо дорослі співрозмовники підозріло поводяться. Наприклад, відправляють велику кількість запитів на додавання в друзі чи повідомлень. Тоді у дітей буде можливість заблокувати аккаунт співрозмовника або поскаржитись на нього. Це нововведення буде поступово доступним для користувачів з усіх країн. А це таке просто, да, трапляється, що дорослі якби розсилають, і від активності так, цього дорослого генерує Інстаграм якісь повідомлення всім дітям, да? Ну, виходить так, що тепер програма буде це блокувати і слідкувати. Взагалі, в нас є кібербулінг, і за це є насправді покарання. І ми якраз в контексті цієї теми. Зараз у нас прямий зв'язок із речницею поліції Київщини Марією Дідковською Бідюк. Марія, добрий вечір. Добрий вечір. Як нам відомо, поліція вже зацікавилась цим недитячим фото в інстаграмі. І я так розумію, що правоохоронці вже поспілкувалися із мамою дівчинки. Так, ну мама дівчинки пояснює, що насправді нічого такого в цих фото вона не бачить. Адже діти познайомилися минулому році. Вони товаришують. Усі ці фото є постановочними, бо вони, обидва дівчинка і хлопець є блогерами. Ну і тому вони заради просування свого блогу, скажімо так, як дівчинки, так і хлопця, вони створюють такий контент, яким зацікавляться інші. Скажіть, між ними ніяких ні стосунків, немає нічого, фото постановочні, так. Зрозуміло. А взагалі є якесь кримінальне провадження, чи от така от профілактична бесіда, вона просто відбулася і все? Чи якесь покарання є? Наразі поліцейські відкрили. Відкрили кримінальне провадження за цим фактом за частиною першої статті 301, тобто виготовлення розповсюдження дитячої порнографії. Але наразі проводиться перевірка. Тобто у випадку, якщо провина буде доведена, або батьків цих дітей, або інших людей, то тоді вже вони будуть притягнуті до відповідальності. Наразі поки що триває перевірка, тривають допити як батьків хлопця, так і батьків дівчини, так і з дітьми спілкуються, щоб розуміти, яку роль саме вони в цьому відіграють. Ну, це, певно, не типова історія для поліції, яка загалом відбулася. А що ви порадите діяти, якщо у соцмережах є такі дивні фото за участі дітей? Ну, звісно ж, треба повідомляти про це до поліції, щоб поліція вже приймала певні міри реагування щодо цього. Бо, дійсно, цими фото можуть цікавитися і зловмисники, які потім невідомо, як вони ці фото використають. Тобто, це може бути потім спрямовано проти цих дітей. А також, як вже казали і інші підлітки. Вони будуть брати таку поведінку собі за приклад, і потім воно сприятиме також негативним наслідкам. Тому краще дійсно то реагувати так і повідомляти до поліції або до інших служб, щоб запобігти цьому, щоб діти не стали жертвами, як можливо, насильства, так і інших протиправних дій.
Марія, скажіть, а що сказала мама, що от після взагалі цього інциденту? Чи будуть в подальшому викладати подібні фото? І взагалі, що вона на це каже, окрім того, що просто діти товаришуються, це було заради підвищення охоплення Інстаграму? Ну, вони кажуть, що в них мети якось заробітку якогось цими фото, бо там в них не було такої мети, це було лише заради великої кількості підписників. Ну, наразі їхні подальші дії невідомі. Ну, і слідчі не розголошують, що далі, які плани. Тобто ми так зрозуміли, що... Ми зрозуміли, що вона не визнає це, то вона не вважає це взагалі помилкою. Те, що відбулося, це якби ну такі прості речі, які відбуваються. От... Ну, наразі вона дала пояснення своїм діям, а далі, як вона на це зреагує, на ну я думаю, що як те, що відкрите провадження, ті слідчі дії, які відбуваються, то на якісь висновки, мабуть, наштовхнуть батьків. А там вже буде видно далі, подивимося. Дякую, Марія, зрозуміло. З нами була на зв'язку речниця поліції Київщини Марія Дідковська-Бідюк. Щодо історії якраз от недитячих таких розваг між 13-річним хлопцем і 8-річною дівчинкою. Ну, карколомні стосунки і карколомна автотроща, друзі.